шановні сміляни. 10.05, 25 квітня. Коротко про стан справ в місті. Великодні свята у нас пройшли, слава Богу, без ексцесів. Повітряні тривоги по всій території України. Я думаю, що ми вже всі звикли, тому прошу не ігнорувати повітряні тривоги. Всім перебувати в укриттях, тому що ми не знаємо, які плани у нашого ворога. Сьогодні ми читали новини, що дуже багато було ракетних ударів по всій території України. Тому, будь ласка, не ігноруйте. Крім того, нагадую, що у нас змінилися з вчорашнього дня часовий пояс комендантської години. У нас комендантська година з 22 години вечора і до 5 години ранку. Тому, будь ласка, не ігноруйте. З приводу зовнішнього освітлення багато було нарікань, скарг, можливо, побажань. Тому з 22 години 30 хвилин на період комендантської години у нас відключене зовнішнє освітлення, а потім ми його вмикаємо. До 22 години 30 хвилин у нас зовнішнє освітлення працює. В кого, по яким вулицям не працює, будь ласка, давайте заявки в управління житлово-комунального господарства. Ми планово будемо виїжджати. Крім того, по грейдеруванню, по профілюванню вулиць так само. Ми готуємося, зараз місто готується, зокрема комунальне підприємство комунальних, готується до поминальних днів. У нас вони будуть відбуватися на 4 кладовищах, тому закликаю всіх смілян поступово прибрати місця поховання своїх громадян, своїх родичів, своїх рідних. Будь ласка, приходьте на кладовище, прибирайте, ми вже завозимо туди активно землю, пісок, воду. На всіх кладовищах ми будемо поступово готуватися до поминальних днів. Поминальні дні ми поки що не відміняємо, чекаємо розпорядження військової цивільної адміністрації обласної. Згідно розпорядження будемо бачити, як будуть у нас проходити поминальні дні, але наголошую, що скупчення людей, краще не скупчуватися в одному місці, тому, будь ласка, відвідайте кладовища і своїх родичів. Не в один день, а хто коли може, будь ласка, відвідайте, помяніть і не скупчуємо людей. Крім того, ми активно працюємо в тилу по збору гуманітарної допомоги, по відправці гуманітарної допомоги. І позавчора ми відправляли в суботу, і в п'ятницю, і в четвер щодня відправляємо нашим Збройним силам і громадянам, які потребують цього гуманітарну допомогу. Я всім дякую, гарного настрою всім бажаю. Погода в нас прекрасна. Слава Збройним силам за те, що нас бережуть наше мирне небо над нашою Смілою, над нашою Черкащиною. Слава Україні і все буде Україна!